Офісу Президента, безпосередньо пані Ірині, за ту увагу, яку ми маємо від Харківщини. Дуже важливо наразі розуміти ті пріоритети, ті напрямки від уряду, від Офісу Президента, від міжнародних наших там партнерів щодо сімейних форм і виховання, щодо виховання дітей тощо, для того, щоб імплементувати і реалізовувати це тут на місцях. Ми наразі реалізуємо велику кількість програм і ми думаємо про те, як відновити освітній процес вже із 1 вересня по деяким відносно безпечним нашим безпосередньо територіям. У 15 років свого життя кожна із присутніх тут мам, тат віддала на виховання дітей, які потребують підтримки. Координаційний центр відповідає в Україні за реформу деінституалізації. Ми опікуємося тим, щоб кожна дитина зростала в сімейному оточенні. Це, правда, єдина зараз така програма, яка акцентує увагу на тих людях, які вже стільки років працюють фактично батьками. Насправді, дуже часто ми всі на Харківщині, тому що це наша пріоритетна область. Це та область, яка, не дивлячись на війну і всі складнощі, які має, рухається в контексті реформ. Я надзвичайно вдячна голові військової адміністрації і обласній раді за те, що ви ініціюєте такі речі, тому що ви, як Харківщина, є прикладом для інших.